два. Я підійшла до жениха. О, але, який пацан. Дивіться, який чітко. В тебе нема, бач? Тебе нема, в тебе вчора був лебедь. У мене вчора лебедь був, так. Да. А в тебе сьогодні пацан. Білий лебедь. А в мене зайчика, в мене жених, дві очки мої. Ну, скільки придумати, га? Красотулечка. Що це там таке? Починається анімація, починається... Да, дискотека. Дискотека. Так, любочки наші, ну що хочу за сьогоднішній день розказати? Ми пролежали на сонечку, позагорали, зараз я йду на фотосесію. Ні, спочатку полежу з цим женихом трошки, а потім піду на фотосесію, потім полежимо возле басейну, а ввечері вже подивимося, як буде. Хочу всім побажати хорошого дня, прекрасного настрою. Хочу, щоб оцей весь позитив за мною в ленту вам перейшов, щоб ви трошки, знаєте, відійшли від своїх мислів. Тому що, знаєте, судячи по цієї ночі, ми з Юлією 12 часов взагалі не спали до 4 утра. Да. Правда, ну це було таке, знаєте, ну я хочу сказати, що все буде добре. Дивіться, як я вам завжди говорила, от ви завжди починаєте йти, щас, Юлечка, щас, дитятко, я такий, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому, як я вас люблю, обнімаю і мирне небо всім бажаю.